Давайте саме з цієї теми розпочнемо розмову з політологом Володимиром Фесенком. Він добре, завжди поінформований, зараз виходить на зв'язок з нашою студією. Пане Володимире, вітаю вас. Ну, скажіть, якого ще тиску на Росію не вистачає, аби домогтися звільнення захоплених моряків? От що ще можна зробити для цього? Вітаю вас. На жаль, немає якихось додаткових надзвичайних інструментів, які б могли зараз кардинально змінити ситуацію. Скоріше за все, питання буде вирішуватись або після президентських виборів, або по завершенню цього судового процесу, коли буде якесь судове рішення і може бути розпочата процедура обміну. Добре, а чи вірите, чи достатньо можливостей у наших консулів у Росії для допомоги полоненим українцям? Ну, я сподіваюся, що такі можливості є, але досвід по наших громадянах, політв'язнях, які зараз знаходяться в російських тюрмах, свідчить про те, що не завжди наших консулів допускають до них. І, безумовно, обмежень дуже багато. Навіть не завжди, скажімо так, дають можливість використати їх дипломатичний статус для контактів, для допомоги, для передачі якихось речей і так далі. Але я думаю, що наші консули роблять все, що можливо, от за тих умовах, в яких вони знаходяться. Сьогодні з'явився досить неочікуваний коментар Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії. Мовляв, Кремль погодився направити до Керченської протоки німецьких та французьких спостерігачів. Схема роботи такої місії і правові підстави поки не зрозумілі. За словами Лаврова, Москва відповіла на прохання Ангели Меркель дозволити німецьким фахівцям подивитися, як здійснюється прохід суден через Керченську протоку. Потім до цього прохання додалося ще й уточнення про представників Франції, які також можуть спостерігати за ситуацією. Після зустрічі в Києві зі своїм німецьким колегою цю тему прокоментував Павло Клімкін, міністр закордонних справ України. Росія за визначенням не повинна отримати змоги маніпулювати моніторингом, щодо якого ми досягнемо згоди. Тобто, наприклад, спроба Росії затягнути фахівців Німеччини і Франції до Керченського порту і таким чином політично намагатися легалізувати окупацію Криму за визначенням неможливі. Ну і, звичайно, для нас аж ніяк не припустимо сам факт і сама ідея отримання згоди окупанта до окупованої території. Ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, от що це за дивна заява Лаврова про те, що Кремль погоджується допустити німців та французів у Керченську протоку? Яким може бути формат такої місії? Ну і взагалі, що відбувається, як ви вважаєте? Ну, насправді це спроба зробити таку подвійну гру і розколоти єдиний фронт, єдину лінію спротиву російським намаганням перекрити Керченську протоку, ну і закрити для України Азовське море. Вони намагаються відділити німців і французів від інших учасників переговорів, зокрема від України. Іде така подвійна гра. З німцями і французами заграють, демонструють конструктивність. От в даному випадку їм демонструють, що нібито можна проходити через Керченську протоку всім судам. Але українців не допускають. І нормального системного моніторингу немає. Ну от пан міністр сказав, що є ще одна мета, хоча б, знаєте так, напівформально легалізувати російський статус Криму, тому що Європа не визнає російський статус Криму. Але якщо високопосадові дипломати Німеччини і Франції будуть відвідувати Керч, то тоді Росія це може вважати, що вони таким чином визнають, що це територія Росії. Та, тобто така багатоходова комбінація з боку Росії, щоб закріпити свій контроль над Керченською протокою. Я думаю, що дуже важливо зберегти єдиний формат переговорів, щоб Україна контролювала Керченську протоку. І щоб не було таких, знаєте, сепаратних переговорів.
Зрозуміло. Дивіться, перед Новим роком було дуже багато варіантів нового тиску на Росію у зв'язку з намаганнями заблокувати акваторію Азовського моря. Що відбувається зараз? Чи реально домовитись про так званий Азовський пакет санкцій проти Росії? Думаю, що поки ні. В Європі було очевидно, що завдання, майже максимум, продовжити санкції проти Росії взагалі. Оскільки деякі європейські країни, вони висловлювали побажання змінити санкційний режим. І вдалося продовжити санкції. Але, на превеликий жаль, навряд чи зараз можливо посилити ці санкції. Я думаю, що така можливість може з'явитися лише в тому випадку, якщо будуть якісь нові прояви агресії, причому такої масштабної агресії з боку Росії. А от точкові санкції проти тих, хто брав участь в подіях 25 листопада з боку Росії, також певні санкції з боку США, вони можливі. Зараз головне – це переговори. Головне, чого хочуть досягнути Німеччина і Франція, безумовно, і Україна, забезпечити вільний прохід кораблів, які йдуть в українські порти через Керченську протоку. Дякую вам за цю розмову. На мої питання відповідав політолог Володимир Фесенко.